Як правильно різати гранат? А хто його знає, як правильно? Коротше, ми отак от ріжемо. Може це і неправильно. Ой, навіть багато, да, захватив? Угу. Отак. І далі що? Далі от. Да, де перетинки. Де перетинки, от. Отакі. Тьома не може дождатися гранати. Так. Так. І так. Може. О, далі. Далі він легенько йде. Раз, по цим прорізям отак хоп-хоп розкривається. І зсередина осталось. Отак от виглядить. Не знаю, чи це правильно, чи неправильно, ну ми отак от робимо.